Good morning. Today we are going to speak about things that we do every day. Сьогодні ми поговоримо з вами про ті дії, які ми виконуємо кожного дня. В англійській мові є безліч слів, які позначають дію. Let's look at some of them. Поглянемо на деякі з них. Play – грати. Look – дивитися. Jump – стрибати. Walk – ходити, гуляти. Run, run, run – бігати. Eat – їсти. Перед собою ви бачите дієслова – слова, що означають дію. Сьогодні ми з вами навчимося будувати речення з дієсловами. Почнемо з казки. Let's listen to the tale about magic letter S. Казочка про чарівну літеру S. Літера S живе в своєму затишному будиночку посеред чудового саду. S – дуже дружелюбна та гостинна літера. Вона дуже любить, коли до її саду приходять погратися дітки чи тваринки. Якщо вони приходять компаніями, то літера S просто дивиться на них з віконця і радіє, що всім стало весело в її саду. Але інколи хлопчики, дівчатка чи тваринки приходять до саду поодинці. Їм нема з ким грати. І вони сумують. Літера S дуже добра. Вона завжди готова допомогти і підтримати самотніх діток чи тваринок. В таких випадках вона виходить зі свого будиночка і починає грати разом з ними. Прийшов якось до саду самотній хлопчик. Йому не було з ким грати. Літера S вийшла зі свого будиночка, щоб скласти хлопчику компанію. Вона стала в кінці дієслова play і підтримує хлопчика в усіх його діях. Хлопчик грає з м'ячиком, і літера S також з ним грає. He plays. Він грає. В цьому реченні слово «хлопчик» ми замінили на маленьке слово «він». He. І в нас утворилося речення «He plays». Він грає. Те ж саме відбувається, коли до саду приходить самотня дівчинка. Літера S буде виконувати всі дії дівчинки разом з нею. Дівчинка гуляє по садку, і літера S з нею також гуляє. She walks. Вона гуляє. В цьому реченні слово «дівчинка» ми замінили на маленьке слово «вона» – «she». «She walks» – «вона гуляє». Тваринка, наша літера S, теж дуже-дуже любить. До самотньої кішечки чи самотньої собачки літера S обов'язково вийде пограти. Ось погляньте, цього разу літера S вийшла до самотнього котика. Котик дивиться на дерево, на якому сидить пташечка, і літера S також дивиться. It looks. It looks. Він дивиться. Мова йде про котика. Слово «котик» ми замінили на маленьке слово «він». Говорячи про твариночок, пам'ятаємо, що назву однієї тваринки ми заміняємо на «it». Тому в нас вийшло речення «It looks». Він дивиться. Що ж ми запам'ятали з нашої казочки? Що літера S дружить з одним хлопчиком. Тобто вона дружить зі словом «він». He. He plays. Він грає. Також наша буковка S дружить з однією дівчинкою. Тобто буковка S дружить зі словом she. She
Walks – вона гуляє. І, звичайно ж, літера S дружить з однією тваринкою. Назву однієї тварини ми можемо замінити на маленьке слово «it». «It looks». Отже, запам'ятовуємо, що після «he», «she», «it» до нашого дієслова, наприклад, візьмемо «play», «walk», «look», додаємо закінчення «s». Let's look at some examples, розглянемо приклади. «She reads a book». Вона читає книжку. Оскільки дієслово «read» стоїть після маленького слова «she», то до цього дієслова «read» ми додали хвостик «s». «She reads a book». «He rides a bike». Він катається на велосипеді. «He rides a bike». Оскільки дієслово «ride» стоїть після «he», до цього дієслова ми додали літеру «s». «He rides a bike». «It plays». Він грає. Слово «котик» замінили на слово «it». «It plays». Але бувають такі випадки, коли після «he», «she», «it» стоять певні дієслова, наприклад, такі як «teach» або «wash», після яких ми додаємо трошки інше закінчення, а саме «es». То як нам бути? Як зрозуміти, коли до дієслова після «he», «she», «it» додати «s», а коли хвостик «es»? Все дуже просто. Запам'ятовуємо правило. Якщо наше дієслово, яке стоїть після «he», «she» або «it», закінчується на «s», на дві літери «s», на буковку «x», «ch», які разом читаються як «ch», «tch», також читаємо «ch», «sh», читаємо «sh», або літеру «o», то до таких дієслів ми будемо додавати хвостик «es». Let's look at the example. «She goes to school». Вона ходить до школи. Оскільки наше дієслово «go» стоїть після «she» і дієслово «go» закінчується на літеру «o», в такому випадку ми до цього дієслова додали «es». «She goes to school». «He watches TV». Він дивиться телевізор. До дієслова «watch», яке закінчується на звук «ч», додали закінчення «es». Утворилося речення «He watches TV». А чому до дієслова «watch» ми додаємо саме «es»? Можливо, і літера «s» справилася з цією задачею? Let's pronounce. Давайте спробуємо промовити дієслово «watch» з хвостиком «s». Що у вас вийшло? У мене вийшло «watches». «Watches». Скажіть, будь ласка, чи зручно вам вимовляти таке слово «watches»? «Watches». Мені, наприклад, не дуже. Тому для того, щоб нам вимовляти слова зручно, для милозвучності нашої мови, щоб наше речення в англійській мові звучало дуже красиво, ось тому після дієслова «watch» ми додали хвостик «es». «He watches TV». One more example і ще один приклад. «It washes». «It washes». Він вмивається. Слово «котик» замінили на слово «він». «It». «It washes». Так само для милозвучності після «wash», яке закінчується на
«ш» ми добавили хвостик і «с». «It washes».